Take a deep breath. Take a deep breath. Представник Тернопільської області, неодноразовий чемпіон та призер міжнародних змагань, чемпіонів чемпіонатів Європи та світу. І в один дотик. Чемпіоном стає Айдер Алідінов Крим. Питання. Я думаю, що це дасть вам відповідь на всі ваші запитання, які відносини є між Світланою Пушкар і Олегом Жохом. Це буде об'єктивно, якщо ви самі поцікавитесь цим питанням і зробите свої висновки. Heart beating faster! Don't forget to breathe!